Петро Порошенко сьогодні візьме участь у саміті Радбезу ООН та виступить на Генеральній асамблеї організації. Говоритиме, зокрема, про запровадження миротворчої місії ООН на Донбасі. Виступ президента України заплановано на 18:45 за київським часом. Напередодні українські питання у своїх виступах на Генасамблеї порушили світові лідери. Президент Дональд Трамп закликав поважати закон та кордони в усьому світі і засудив загрози державному суверенітету, цитую, від України до Південно-Китайського моря. Не залишати без відповіді збройну агресію Росії в Україні закликав польський президент Анджей Дуда. Президент Литви Даля Грібаускайте заявила, що Кремль застосовує в Україні ті самі методи шантажу, що й в Сирії та в КНДР. А збільшення російської військової присутності на кордонах із ЄС, на її думку, свідчить про те, що Кремль ні перед чим не зупиниться. Під час навчань «Захід-2017» Кремль відпрацьовує сценарій нападу на сусідів. Це також частина інформаційної війни, спрямованої на поширення непевності та страху. Найбільше непокоїть те, що ці навчання – ознака того, що Кремлю так і не вдалося подолати свою ненависть до Заходу.